мова, вона поділяє, вона об'єднує. От дуже часто я от спостерігаю по коментарях, а мені кажуть, а бійці там, їм в окопах, їм байдуже, якою мовою говорити, ви в них спитаєте. Я користуюсь нагодою, я вам скажу, що я вперше бійця питаю, мова має значення? Я відповім в процесі. Вона не те, що має значення, вона є вирішальною. Мені настільки бридко і обурливо, і мене настільки це грібе, насправді, от після кацапів, це друге питання, яке мене тригерить найбільше. Це питання того, що мова не має значення. Я пацан з Маріуполя, який все життя до 24 лютого розмовляв російською мовою. З 24 лютого я перейшов на українську. І я розмовляю тільки українською мовою. Тому я в націоналістичному батальйоні «Свобода». І наші ідеї є це перша мова. Те, що розказують, що зараз багато хлопців, які розмовляють в окопах. Я перепрошую, що це хріново. Це дуже фігово, що люди цього не розуміють. А знаєте чому? Тому що зараз що роблять кацапи? Вони перевдягаються в наші пікселі, в наші мультиками. Вони одягають жовті, сині, зелені стрічки, які в нас є. Вони з ЛНР, ДНР, вони знають українську мову. І вони з Уржиком розмовляють. І тільки коли ти можеш українською говорити, справжньою українською, коли в тебе є паролі і шифри, то вночі, коли ти нічого не бачиш, а от до тебе звертаються, ти можеш зрозуміти, де ворог. І цей ідентифікатор, це є мова. Мова – це взагалі, ну як би, знову ж таки, я не хочу, щоб це пафосно звучало, що це код нації, що це наша самоідентифікація і таке інше. Але подивіться, що сталося з Білорусією. Ну, немає нації. Це просто російська колона. Тому що немає мови. Вона знищена. Вони вважають її, те, що і нам нав'язує, що це мова селюків, що це мова другого сорту. А скільки за неї лягло з того, що ми починали людей? Скільки за неї полягло пращурів, які за неї боролися? Тепер тільки послухайте, як звучить українська мова. Ну, це друга найкрасивіша мова після італійської в світі. Ну і як цим не пишатися? А люди просто до сих пір не розуміють, що говорячи російською, і це моя позиція, вони продовжують оці всі обстріли, які по мирних місцях прилітають, всі ці ракети. Це спонсорство цієї війни.